Отже, ми говоримо про вакцинацію проти COVID бустерною дозою, а також про епідситуацію в Києві в цілому із Ганною Старостенко, заступницею голови Київської міської державної адміністрації. Доброго дня! Скажіть, а ви вже отримали бустерну дозу чи ще тільки плануєте, можливо? Так, у мене найближчим часом вже запланований візит до пункту вакцинації. Я сподіваюся, що вже до кінця цього тижня в мене буде і потрійний вже захист. А скажіть, а є наплив охочих на вакцинацію бустерною дозою? Яка взагалі в нас зараз динаміка? Ви знаєте, кияни досить свідомі і зараз активно йдуть вакцинуватися бустерною дозою. Наразі у нас вже близько 50 тисяч мешканців Києва щепилося в наших пунктах щеплення третьої дози. Ми сподіваємося, що найближчим часом їх стане ще більше. Наразі у місті Києві діє 166 пунктів вакцинації, є можливість прийти, щепитися. Наразі експерти і Міністерство охорони здоров'я рекомендують отримати бустерну дозу, і це може бути одна з МРНК-вакцин, Moderna або Pfizer. Ці вакцини у нас є в наявності, тому, будь ласка, всі, у кого вже сплив термін більше, ніж півроку з останньої другої вакцинації, то ми всіх запрошуємо зробити це найближчим часом, а не чекати, поки ми будемо вже на піку нової хвилі епідемії, коли буде досить небезпечно виходити з дому, аби не заразитися. А до речі, які останні рекомендації по поєднанню вакцин? Яка бустерна доза може бути там найефективніша? Як я вже сказала, наразі експерти, які працюють при Міністерстві охорони здоров'я, розробили рекомендації, вони вже офіційно затверджені, саме про використання МРНК-вакцин. Це ті, які сьогодні у нас представлені такими виробниками, як Moderna, як Comirnaty, це Pfizer. І у нас є ці дози, у нас є ці вакцини, ними можна щепитися у будь-якому з пунктів щеплень. І у разі, якщо їх немає, то там є відповідна формула, що, наприклад, там CoronaVac можна замінити на AstraZeneca або ще іншими видами вакцин. Але наразі ми дотримуємося рекомендацій МОЗ і робимо це відповідно до наявності тих вакцин, яких у нас є, і це Pfizer і Moderna. А наскільки я розумію, зараз немає черг у центрах вакцинації. А чи потрібно людям спеціально чекати, щоб там набралась певна кількість людей для відкриття певного флакону? Як це зараз організовано? Ні, цього не потрібно чекати. Можна сміло або записуватися через застосунок в Хелсі, або звернутися до свого сімейного лікаря, який вас запише в той чи інший пункт щеплення, або просто прийти і відповідно отримати свою бустерну дозу. У нас сьогодні також дуже багато пунктів щеплень знаходиться в торгівельно-розважальних центрах, і це можна зручно поєднати приємне з корисним, скупитися і заодно щепитися третьою дозою. Ну, хто ще не щепився, першою, другою теж можна це зробити. А, до речі, який зараз відсоток охоплення вакцинацією в Києві в цілому? Наразі у нас уже приблизно 75% дорослого населення в місті Києві щеплено двома дозами. І це дійсно дуже хороший показник, він найкращий у порівнянні з іншими регіонами України. Ми дуже сподіваємося, що це нам дозволить більш-менш безболісно пережити нову хвилю, бо ми зараз саме на самому початку нової хвилі епідемії. Ми бачимо, що у нас є як ті, хто хворіють на омікрон, але є і ті, хто ще хворіє на штам Дельта, який, скажімо так, має більше ускладнень і більш важко протікає. А, до речі, повідомляється, що зараз більше людей вакцинованих хворіє все ж таки зі штамом омікрон. Хочеться запитати, яка в нас ситуація в лікарнях зараз? Чи змінився цей відсоток співвідношення, яка частка людей потрапляє у лікарню вакцинованих? Я пам'ятаю, що раніше було, що це менше 5%. Зараз є якісь дані актуальні? Ну, приблизно цей відсоток зберігається. Я хочу просто, щоб ми звернули увагу на досвід Сполучених Штатів Америки і Європи, які от зовсім нещодавно пережили пік от цієї, скажімо так, новорічної хвилі епідемії. У них були рекордні цифри з моменту взагалі виникнення коронавірусу в світі щодо захворюваності, але досить така стабільна ситуація, стабільно низька ситуація по лікарням, по госпіталізації –
І от наразі ще вчені, експерти, от вони вивчають, чи це настільки ослаб уже новий штам, що він менше діє на людину, чи це все-таки результати вакцинації. Ми дуже сподіваємося, от що в Києві ми також при вакцинації дорослого населення в 75% зможемо відчути все-таки не таке велике навантаження на нашу медичну систему, як то було восени чи навесні. Але це покаже час, і ми бачимо вже зараз, що відбувається в Івано-Франківській області, яка першою досягла показників червоної зони, і ми бачимо, що у них був досить низький, у них там, здається, 35% вакцинованих, тобто вдвічі менше, ніж в Києві, і також у них зараз лікарні дуже заповнені, там майже на 50%, це такий досить небезпечний показник. Тому дуже сподіваємося на те, що наша медична система витримає нову хвилю, що все ж таки ті хворі, які захворіли зараз і захворіють у майбутньому на омікрон, що вони переживуть це захворювання в більш легкій формі. І дійсно наразі ми бачимо, що омікрон проявляє себе, як правило, як ОРВІ – це закладеність носа, першіння в горлі, кашель, чхання, невисока температура, дуже схоже просто на звичайну застуду. Тому ми звертаємося до всіх при ознаках такої нібито звичайної застуди залишатися вдома, робити тест, звернутися до свого сімейного лікаря, обмежити своє спілкування з людьми, там, з родичами, близькими, для того, щоб уникнути його поширення. Бо ми знаємо, що омікрон, він дуже контагіозний, тобто заразний, він в декілька разів швидше поширюється, ніж попередній штам. А чи правда, чи зараз діти частіше хворіють на омікрон? Чи є таке підтвердження з лікарень, шкіл? Так, на жаль, діти хворіють частіше, ми це бачимо. І вже от сьогодні у Києві такий досить високий показник захворюваності серед дітей. І це в першу чергу ми пов'язуємо з тим, що діти повернулися з канікул в школи, в садочки. І це закриті досить такі колективи. І діти не щеплені, дуже багато дітей не щеплено. У нас дозволено в Україні вакцинація дітей від COVID з 12 років. Тому ми теж закликаємо усіх, аби усі батьки звернули на це увагу, і ті, хто можуть зараз вакцинувати своїх підлітків, зробили це найближчим часом. Більш того, зараз вимоги до вакцинації дітей старших 12 років спростили. Не потрібно вам мати довідку про всі щеплення відповідно до там рутинної вакцинації. Можна просто прийти з кимось із батьків і зробити щеплення в будь-якому пункті. А, до речі, школи планують закривати найближчим часом? Чи все ж таки буде уникатися цей сценарій? Ми не виключаємо такої ситуації, тому що дійсно зважаємо на те, що зараз хворіє багато дітей. При середній заповнюваності сьогодні ліжок у місті Києві десь 16-17%. Ми бачимо, що дітей у нас госпіталізовано більше, це десь близько 40% лікарень заповнено сьогодні тих, які визначені саме під лікування дітей на ковід. Тому ми дуже уважно стежимо за цими показниками. Ми отримали також рекомендацію Міністерства освіти щодо закриття шкіл. І я думаю, що ми теж будемо вимушені йти на цей крок. Підкажіть, будь ласка, які останні рекомендації? Чому ж все ж таки немає таких превентивних заходів? Тому що ми знаємо, що класи йдуть масово на ізоляцію, але школи працюють. Чому не йде гра така на випередження? Київ – це найбільше місто в Україні, у нас тут 425 шкіл, і ми не можемо закрити всі школи одночасно, тому що в якій ситуації? Краща, в іншій школі ситуація гірша, тому ми довели ще на початку саме карантину до всіх наших закладів освіти спеціальний регламент роботи закладів освіти під час ковід. І кожен директор школи має чітку інструкцію, як діяти у разі, якщо захворіла дитина в класі, або вчитель захворів, або інший працівник закладу освіти. Тому усі вони обізнані, і дійсно, якщо захворіла дитина, закривається клас, якому дитина зараз працює. Якщо це вчитель на паралелі, то відповідно паралелі. Якщо там декілька дітей, декілька викладачів, то закривається весь заклад. І наразі у нас вже є така ситуація, що закрито
на сьогодні декілька шкіл і досить багато, біля 2000 класів, якщо загалом подивитися по ситуації. Тому ми вже діємо, як ви кажете, превентивно, але, звісно ж, ми далі будемо дивитися за динамікою захворюваності серед дітей. Якщо вона не буде падати, то, відповідно, ми будемо також і закривати усі заклади, будемо вимушені це зробити. А, до речі, скажіть, будь ласка, вчителів будуть вакцинувати бустерною дозою? Це буде обов'язковий такий напрям чи на вибір? Ну, наразі цей момент ще обговорюється Міністерством охорони здоров'я разом з Міністерством освіти, але я не виключаю такої можливості, що буде введена обов'язкова і бустерна доза для тих, для кого було обов'язкове щеплення раніше. Це і медики, і заклади освіти, і, відповідно, також працівники державних установ. Тому, я думаю, це питання часу. А що вам відомо все ж таки про ситуацію з локдауном? Наскільки це очікувано? Що буде закриватися, якщо локдаун запровадять? Що не буде? Які взагалі прогнози найближчі? Наразі ми дійсно спостерігаємо дуже стрімке посилення захворюваності дітей і дорослих, і відповідно маємо розуміти, що ми живемо в умовах адаптивного карантину, коли визначаються певні критерії для тієї чи іншої зони піднебезпеки. І наразі в Києві ситуація, коли ми наближаємося лише до помаранчевої зони. Звичайно, ми будемо реагувати максимально оперативно. Якщо цифри будуть зростати, то ми будемо вводити нові обмеження, які будуть стосуватися вже закладів наших, які працюють в місті Києві. Але ж ми дуже надіємося на те, що ситуація вирівнюється, але ми готуємося і до найгірших сценаріїв, тому, відповідно, більш жорсткі обмеження можливі. Я впевнена, що вони будуть стосуватися в більшості своїх невакцинованих осіб. І тому зараз, якщо хтось ще не вакцинувався, саме час це зробити. Дякую вам, дякую за розмову. Дякую вам, доброго здоров'я, бережіть себе і своїх рідних, близьких.